Вероніка Горянська – це успішний молодий фотограф, яка у свої 24 роки вже провела більше ніж 7 фотовиставок. На них вона представляє свої концептуальні проекти. Їх головний меседж – життя повинно бути яскравим та насиченим. У мене було багато виставок лічне і прилічне. На перше було такий ажіотаж, це було в корпусі Драгоманова. Прийшло багато людей, преподавателів, всі були в шокі, як таке в університеті. Но більшість це понравилось. Одновременно снимала для журнала, съемки были в офисе. Я туда приходила, как и все люди. Потом шла в буфет за булкой. И выходила вечером, у меня чуть ли депрессия начиналась от такого однообразия. Вероніка почала мандрувати 6 років тому. Їздила автостопом, навіть зовсім без грошей. Вже побувала у 15 країнах. А також вона пише блог про свої мандрівки. У всіх людей є способності к чому-то. Просто треба пробувати багато всього різного і зрозуміти те, що більше всього подобається цим займатися. Вероніка пробувала себе у різних сферах діяльності. Займалася дизайном, вишивала, в'язала, захоплювалася різними екстремальними видами спорту та незвичайними музичними інструментами. Колись мріяла стати політиком або журналістом. Але її справжнім покликанням стала фотографія. Мені подобається лица крупним планом, міг емоції. Зробити так, щоб чоловік добре вийшло. Так можна скрити фотографії, які-то недостатки чоловіка, або наоборот, показати преимущества. Показати чоловіка таким, яким я його бачу, зовсім другим, яким він себе не бачить зі сторони. Так я працюю з моделлю, тому що фотографія – це психологічний процес, я є ще й психолог. Я рано поняла, что фотография – это моё. Мне очень повезло это понять. Я считаю, что работа должна приносить главное удовольствие, чтобы жизнь была интересна, а не скучна от выходных до выходных. Театр живе актором, не дивлячись навіть на такого сучасного владику сцени, як режисер. Як і все велике і неповторне в світовій культурі, театр також має історію свого походження. У першу чергу це древні культури богів родючості. Всі спектаклі великих трагіків йшли тоді в єдиному театрі. Це був театр Діоніса в Афінах. Саме слово «театрон» означає глядачі, місця для глядачів. Ці місця були розташовані на південно-східному схилі Акрополя. Ці локації для глядачів оточували рівний круглий майданчик – оркестру. Відразу нижче оркестри на південь знаходилась священна ділянка Діоніса. Вище місць для глядачів, на північ від театру Діоніса, виднілася потужна стіна Акрополя. Там було святилище Афіни, покровительки міста-держави. Вісь північ-південь таким чином з'єднувала два головних на цій ділянці святилища – Афіни і Діоніса. Ця вісь німов втілювалась в актора, що стоїть в самому центрі оркестри. Вона символізувала святкове єднання афінського народу і божеств, які охороняють місто. Подальший розвиток театру пов'язано з розвитком середньовічного міста. Театр заново народився саме тут. Головним жанром середньовічного релігійного театру стала містерія. Ігровим простором містерії було все місто. При цьому було і головне місце вистави містерії – міська площа. Головними дійовими особами містерії були Христос, Богоматір, а також учні Спасителя. Містерія була дуже яскравим та незабутнім видовищем. В ній брало участь безліч людей. З усіх учасників містерії найактивнішою фігурою був чорт. Це спеціальні фігури народно-сміхової культури. Так містерія тісно зблизилась зі стихією карнавалу, наповнилась атмосферою веселищів. Релігійний театр еволюціонував в сторону народного театру. Під впливом народного він розвивався. Велику роль у створенні народного театру зіграли так звані гістріони. В стародавньому Римі так називали професійних акторів. Їхнім основним завданням було розважати. У числі гістріонів були співаки, музиканти, танцюристи, фокусники та інші актори. Але щоб театр зажив професійним життям, необхідний був ще важливий імпульс. Таким імпульсом стала комедія «Дель Арте». Буквально це словосполучення перекладається як «комедія майстрів-професіоналів».
Дійсно, перед нами перший професійний театр в історії європейської та світової культури. Античний світ, колиска культури всієї західної цивілізації, не можна уявити без театру, одного з найбільших і найкращих символів. Богдан Бенюк, український актор театру і кіно, народився 26 травня 1957 року в селищі міського типу Битків Івано-Франківської області. Закінчив Київський державний інститут театрального мистецтва імені Карпенка Карого. З 1978-го працював у Київському театрі юного глядача, а з 1980 року являється актором Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка у Києві протягом ряду років у числі провідних. З 1989 по 1994 не припиняючи роботу в театрі, працював старшим викладачем у Київському державному інституті театрального мистецтва імені Карпенка Карого. Був ведучим розважальних телепрограм «Шоу самотнього холостяка» та «Біла ворона». Разом із Анатолієм Хостікоєвим є співзасновником театральної компанії «Бенюк і Хостікоєв». Заснування компанії відбулося у 1999 році. У 96-му році отримав звання народного артиста України. Богдан Бенюк має багато нагород та орденів, але найголовніше – вірних шанувальників його творчості. У 1954 році на світ з'явився відомий на всю планету гонконгський кіноактор Джекі Чан. Перші роки дитинства майбутнього актора пройшли на території проживання французького консула. Батьки відправили хлопця до Китайської академії драми – Пекінську школу опери. 10 років Чан вивчав акробатику і бойові мистецтва. Свою першу роль Чан отримав у 8 років. Він знявся у фільмі «Великий і малий Вонг Тінг Бар», за що отримав $12 гонорару. Уже в 17 років юнак працював разом з Брюсом Лі, каскадером у фільмах «Кулак гніву» і «Вихід дракона». Самостійна кар'єра Джекі Чана почалася після зйомки у фільмі «Новий кулак гніву». Тоді режисер Віллі Чан вирішив зробити з молодого актора нового Брюса Лі. Першим хітом актора став фільм «Змія в тіні орла». Кінофільм встановив новий жанр – кунг-фу і став новинкою для гонконгської аудиторії. У 2000 році Джекі випускає авторський проект – мультсеріал «Пригоди Джекі Чана». Окрім акторської діяльності, Джекі Чан пише сценарії та музику, а також займається благодійністю. Нині Джекі Чан нагороджений Оскаром та має свої зірки на Алеї Слави в Голлівуді і Авеню Зірок у Гонконгу. Наомі Кембл – перша темношкіра жінка, яка підкорила увесь світ своїм талантом та вишуканим смаком. Народилася майбутня зірка 22 травня 1970 року у Лондоні. Її мати Валері Кембл працювала у балеті і часто подорожувала. Через це вона залишала дочку у своєї матері. У 10 років Наомі вступила у балетну школу, а вже в 15 почалася її модельна кар'єра. Її випадково помітив один із керівників модельного агентства і запросив на зйомку. Завдяки своїй зовнішності почала отримувати запрошення від відомих модельних агентств. Перша з'явилася на обкладинці журналу у 1986 році. Крім моделювання, красуня знімалася у фільмах та кліпах. А з 1990-го вона запустила власну дизайнерську компанію. Особисте життя Наомі дуже насичене. Вона зачарувала не одного чоловіка. Кембл зустрічалася з Майклом Тайсоном, Еріком Клептоном та принцем Альбертом. Але найважливіший її роман був з Владиславом Дороніним. Заради нього вона навіть переїхала до Росії. У 2011 році ЗМІ кричали про їхні заручини, та вони так і не одружилися. Зараз Наомі Кембл приймає активну участь у фотосесіях для модних журналів та займається власним бізнесом. Чи знали ви, що Анджеліна Джолі не тільки американська акторка, а ще й фотомодель, режисер, посол доброї волі ООН, лауреат премії «Оскар» та трьох премій «Золотий глобус»? Анджеліна Джолі Войт народилася 4 червня 1975 року в Лос-Анджелесі. Середнє ім'я акторки Джолі французькою мовою означає «гарненька», воно і стало її псевдонімом. Джолі 2 роки провчилась в театральному інституті Лі Страсберга, а також у вищій школі Беверлі-Гіллз, де вона виявилась зовсім не єдиною студенткою з акторськими амбіціями. Проте завжди почувалась невдахою через свій нестандартний зовнішній вигляд. Задовго до того, як Анджеліна Джолі здобула світову популярність, майбутня зірка пробувала свої сили в модельному бізнесі. Джолі почала працювати моделлю у віці 14 років. У ті часи зірка також знімалась в музикальних кліпах. Особисте життя акторки завжди було в центрі уваги засобів масової інформації. Анджеліна була двічі заміжньою, і обидва рази шлюб розпадався.
кінці 2014 року несподівано було повідомлено, що Анджеліна Джолі одружилась з відомим актором Бредом Піттом. Проте 2016-го пара розійшлась, що шокувало усіх шанувальників. Анджеліна має декілька нагород, але найголовніше – вірних шанувальників своєї творчості. Джон Крістофер Депп – американський актор, продюсер, режисер, сценарист та музикант. Коли юнаку було 15, він почав експериментувати з наркотиками, через що був відрахований зі школи. Та, на щастя, підліток знайшов своє інше захоплення – музику. 1983 року Джонні одружився з Лорі Елісон, що познайомила його з Ніколасом Кейджем. Джонні одержав першу невелику роль у фільмі «Кошмар на вулиці В'язів». Перші гонорари Депп витрачав на уроки акторської майстерності. Незабаром Депп почав зніматися у серіалах та став улюбленцем публіки. Вже наприкінці 90-х Депп вразив усіх своїм перевтіленням у стрічці «Страх і ненависть» у Лас-Вегасі, потім у трилері «Дев'ята брама». У 1998 році на зйомках картини «Дев'яті врата» Депп зустрів французьку актрису Ванесу Параді. Заради неї актор перебрався в квартиру у передмісті Парижа. Здавалось, Депп перетворився на зразкового сім'янина. Однак через 14 років шлюбу Депп кинув Ванесу заради роману з актрисою Ембер Херд, з якою познайомився на зйомках фільму «Ромовий щоденник». Він був підкорений в першу чергу не зовнішністю молодої красуні. Його здивувала її ерудованість і освіченість. У лютому 2015-го вони обмінялись весільними клятвами. Проте вже в травні 2016-го, після року шлюбу, Ембер Херд подала на розлучення. Причиною сварки стали нерозв'язні суперечності. Проте Джонні має велику кількість вірних шанувальників своєї творчості.